Змагальний процес у Кривому Розі активізується. Це стало можливим завдяки відновленню роботи всіх 10 комунальних спортшкіл. Вже в місті проведено 20 змагань. Сьогодні 20-те змагання, яке говорить про те, що наші федерації активізувалися, тому що поряд з нами і разом з нами проводять свої змагання обласні федерації, все українські змагання. А задля того, щоб діти виступили вдало, і ми цьому зацікавлені, ми на рівні міста також організовуємо і підтримуємо проведення міських змагань. Перші у цьому році змагання в домашніх стінах влаштувала міська федерація самбо. Їм передував нещодавній успішний вояж криворіжців до столиці. Наші земляки 9 разів піднімались на п'єдестал пошани. Ми приїхали з Києва, ось був Кубок України по 4 возрастам. Це кадети, юноші, старші юноші і дорослі. У нас по юніорам, по бойовому самбо, одне перше місце, по спортивному самбо у нас два перших, два вторих, два третіх і дівчатки в тому числі. Виступили дуже здорово. Зараз 15-18 цього місяця на Кіпрі буде етап Кубка міра. І наша Захарівська Урога їде виступати на ці соревновання. Турнір цього разу зібрав близько сотні юних перспективних самбістів із 6 спортивних організацій міста. Вік юнаків та дівчат – 11-12 років. В цьому році хочу зайняти перше місце там в області, кудись далі піти. Тренуватися треба від всієї сили своєї, дуже корисно і головне не лінитися. Я хочу добитися, щоб я тільки виграла, щоб я була серед дівчаток. Я хочу отримати паспорт самбіста і попасть на мір. Ярослав Федорець – вихованець Дюша номер 6. За 7 років у самбо лік медалям та перемогам вже не веде. З 2 переконливих результатів стартував і на чемпіонаті міста, який вважає для себе стартовою сходинкою до вищих досягнень року. Показала, що в марті буде всеукраїнський турнір виграти перше місце. В цьому році я хочу стати чемпіоном України. На чемпіонаті міста з боротьби самбо розіграно 19 комплектів нагород. У командному заліку перше місце посіли представники 6-ї спортивної школи. Друге і третє вибороли самбісти 7-ї та 9-ї спортшкіл. Вже цієї суботи призери та переможці представлять місто на чемпіонаті області. Його теж прийматиме Кривий Ріг. Ми як тренери надіємося на те, сподіваємося, що ця вікова категорія буде, як кажуть, фундаментом наших спортсменів на наступних змаганнях, всеукраїнських і, надіюсь, що міжнародних. Надіюсь, що ці діти у нас виступлять на чемпіонаті України, будуть чемпіони і призери. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.